подарувати частинку добра і врятувати життя. Напередодні Дня Святого Миколая в Івано-Франківську влаштували благодійну акцію. Небайдужі франківці здали кров для онкохворих дітей. Роман Витвицький донором стає не вперше. Каже, як тільки дізнався про акцію, вирішив долучитися без вагань. Перше, я військовий, я розумію, що кров – це така штука, яка завжди рятує життя. Тому в мене є можливість здати кров, чому ні, допомогти ще комусь. Сьогодні допомагаємо онкохворим дітям. Ну і так стараюся часто здавати, ну скільки це можливо, там раз, два-три місяці. Ініціювала акцію спільнота «Твоя кров рятує». В Івано-Франківську її проводять вперше. Кому здаватимуть кров, каже координатор, визначилися майже одразу. Адже наразі в онкогематологічному відділенні дитячої лікарні перебуває понад 20 хворих. А одна здача крові може врятувати 3 життя. З одної дози донорської крові можна виготовити препарати для 3 пацієнтів. Таким чином, кожна людина, яка приходить сюди сьогодні, вона рятує 3 людські життя. І одна з наших таких ідеальних кінцевих завдань, щоб завжди, щоб люди не знали, де кров береться, щоб коли комусь треба ургентну кров, лікар казав, все добре, ось вам ваша доза, просто підпишіться. Тим часом медики закликають франківців здавати кров не тільки у межах акції. Адже потреба у ній, кажуть, є завжди. І додають, донором стати може будь-яка здорова людина. От, наприклад, на сьогоднішній момент ми маємо, ну, не критичний, але достатній запас першої групи плюс. Здавало би, що це найпоширеніша група крові, але в той же час, одномоментно, дуже велика кількість пацієнтів перебуває, власне, які потребують першої групи крові. Тому ми закликаємо і просимо, не проходьте повз. Загалом до ініціативи «Шанс на життя – найкращий подарунок» залучили близько 30 донорів. Ще одну таку акцію проведуть напередодні Нового року. Люся Грибик, Андрій Буцяк, телеканал 402.